Ворог біля кордонів. НАТО запевняє у підтримці Києва. Українські силовики проводять масштабні навчання. Весна на паузі. Західні регіони засипає снігом. У гірських районах температура впала до нуля. Blue Origin проти SpaceX. Хто з двох компаній отримає контракт на місячну експедицію? Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Масштабна пошукова операція триває на Київщині. Зник дворічний хлопчик Богдан Уніченко. Надзвичайна подія трапилася у селі Рагівка Вижгородського району. Дитина зникла напередодні, близько 16-ї години. Батьки повідомили про це лише за 5 годин, кажуть у поліції. Шукали всю ніч, але безрезультатно. Зараз до операції залучили аеророзвідку, Нацгвардію та волонтерів. Пожежа на Прикарпатті. Зранку у місті Долина на Івано-Франківщині зайнялося інфекційне відділення районної лікарні, де лежать хворі на коронавірус. Рятувальники евакуювали 37 осіб. Минулося без жертв, повідомили у ДСНС. Приборкати вогонь пожежникам вдалося за 2 години. Вже відомо, що осередок займання виник на дерев'яній сходовій клітці між першим і другим поверхами одного з корпусів. Що спричинило пожежу, наразі з'ясовують. 16 427 випадків COVID-19 зафіксували в Україні. Минулої доби 433 пацієнти померло. Одужало понад 11 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві – 1625 за добу. Далі йдуть Харківщина та Хмельниччина. Добовий приріст у більш ніж 1000 пацієнтів, також у Запорізькій та Дніпропетровській областях. 117 тисяч доз вакцини компанії Pfizer завтра мають доправити в Україну у рамках міжнародної програми COVAX. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Українців вже почали щеплювати китайським препаратом від ковіду – коронаваком. На тепер держава отримала 215 тисяч доз цієї вакцини. Наші журналісти напередодні побували на Київщині. У місті Вишневому першою дозою щепили 20 викладачів. У черзі близько 20 педагогів. Майже всі з одного колективу. Кажуть, на такий ажіотаж не очікували. Преси стільки, що навіть страшно. Більш не хвилююсь, чим хвилююсь, тому що стільки камер, а для мене це перше, тому і за цього хвилююсь. Фізрук Олег Володимирович пропускає колежанок уперед. І ось надходить і його черга. Півгодинки гуляють, я жду смс-очку. Чоловік каже, вагань, щеплюватися чи ні, не було. Я працюю з дітьми, і це є ризик і для дітей, і для мене заразитись. Тому, щоб я хоч якось захистити себе і дітей, то я вирішив вакцинуватись. Керівництво школи запропонувало вакцинуватись, я скористався шансом і зробив вакцину. Китайський коронавак розвозити регіонами почали від понеділка. Пані Оксана – старша медична сестра мобільної бригади. Каже, спочатку обдзвонили школи, аби зібрати охочих вакцинуватися. І виїхали на щеплення. Всі, хто його отримав, вносять у спеціальну електронну базу. Якщо у людини є декларація, це зразу вводиться в її в електронну карточку в розділ вакцинації. Якщо немає декларації, при собі мати паспорт і код, і ми все одно вводимо як хелсперсону, і це буде видно в електронній системі. Умови транспортування та зберігання китайської вакцини такі самі, як і індійської. Утім, головна відмінність коронаваку від ковішилду, каже медсестра Оксана, у тому, що вміст одного флакона дорівнює одній дозі. Якщо AstraZeneca, там було 10 доз у флаконі, і ми шукали 10 чоловік, щоб відкрити один флакон, то сьогодні у нас є доступ до людей, які лежачі, і ми можемо приїхати додому до них. Рішення вакцинувати педагогів саме у школах, а не в лікарнях, схвалили в міськраді. Кажуть, так і зручніше, і безпечніше. Зараз школи, загальноосвітні навчальні заклади перебувають на карантині. І для того, щоб уникнути лишнього контактування з хворими, за порадою медиків ми організували вакцинування саме у приміщенні школи. Навчання тут зараз не проводиться. Це зручно і для вчителів, і більш безпечно. Окрім учителів, ін'єкцію коронаваку отримують олімпійські та паралімпійські спортсмени. А вакцинуватимуть їх у Києві. Ірина Розова, Василь Синіцин, телеканал «Інтер». Понад 100 мільйонів щеплень від ковіду зробили в Європі. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. За її словами, вакцинація у країнах ЄС набирає обертів. Наразі до держав доправили понад 120 мільйонів доз. Євросоюзу також вдалося домовитися про прискорену доставку вакцин від Pfizer-BioNTech.
50 мільйонів доз препарату від коронавірусу Європа почне отримати вже цього місяця, хоча спершу планували на кінець року. Сьогодні під головування Володимира Зеленського збереться Рада національної безпеки і оборони, обговорять, зокрема, загострення на сході країни. Про це повідомили у прес-службі Офісу президента. Коли саме відбудеться засідання, не уточнили. Минулої доби на фронті зафіксували 8 ворожих обстрілів. Неподалік Світлодарська та Золотого окупанти застосували гранатомети та великокаліберні кулемети, а біля Пісків – стрілецьку зброю. У напрямку Майорського ворог двічі здійснив дистанційне мінування, а поблизу Павлополя ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Армійці його подавили засобами радіоелектронної боротьби. У зоні операції Об'єднаних сил працює наш кореспондент Руслан Сміщук. Його матеріали з передової далі. Пункт пропуску на непідконтрольну територію Майорськ, що під Горлівкою. Саме в цьому місці бойовики скинули декілька мін ПОМ-2 з повітря. Ці міни при встановленні, як павуки, випускають шнури детонації, і розмінувати їх можна лише шляхом підриву. В результаті підриву один український солдат загинув, інші ворожі міни вдалося нейтралізувати. Військовослужбовці, прикордонники, почули спочатку рух безпілотного літального апарату, потім вони побачили, що таким чином дистанційно була встановлена міна. Адже пункт пропуску щодня проходять цивільні. Останні роки, попри будь-які загострення, тут було тихо. Лише через пильність наших вояків це мінування не забрало життя мирних жителів. Станом на зараз з нашого боку КПВ працює, і люди, що проживають між КПВ та тимчасово окупованою територією, вони проходять контрольні процедури щоденно. Тобто такі дії з боку збройних формувань Російської Федерації наражають на небезпеку не тільки прикордонні наряди, а й осіб, що перетинають лінію розмежування фактично щоденно. Неподалік від пункту пропуску знаходиться ось ця водокачка. Вона забезпечує питною водою тисячі людей на непідконтрольній території. Зараз стратегічний об'єкт у повній владі бойовиків. Прикриваючись ним, вони обладнали там свої вогневі точки. І саме звідси щотижня вбивають українських вояків. Попри люті жагу помсти, стріляти по ворожих позиціях наші не можуть. Стратегічний об'єкт, на жаль, є чудовим прикриттям для бойовиків. Близько місяця проводиться ескалація конфлікту на даному напрямку, а саме з водокачки повністю наноситься вогневе ураження, мінування, наноситься з її районів, проводиться мінування ближайших позицій, робота снайперських пар, звідти ми несемо втрати. Ми не можемо працювати, тому що в разі його пошкодження ми призведемо до гуманітарної катастрофи в даному регіоні. Лишається тільки краще маскуватися, але це не завжди спрацьовує. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Розвідка США не відкидає вторгнення Росії в Україну. Таке пропустив очільник ЦРУ у минулому посол Штатів у Москві Вільям Бернс. Схожі побоювання висловив і директор розвідувального управління Міноборони Скотт Бер'єр. За його словами, після нарощування військ у Криму та біля північного і східного кордонів України Москва може здійснити точкову атаку. Водночас достоменні наміри агресора, за словами розвідників, невідомі. Більшість сивини у моєму волосі з'явилася через роботу у путінській Росії. Я знаю, що не можна недооцінювати те, як вона намагається скрізь тиснути авторитетом, так би мовити. Нарощування військ – це спроба залякати українське керівництво. Водночас рівень концентрації російських військ може стати основою для обмежених вторгнень. Наші союзники так само стурбовані такою імовірністю. Байден запропонував Путіну зустрітися найближчими тижнями. Деталі телефонної розмови двох президентів повідомив державний секретар США Ентоні Блінкен. Чехія вже запропонувала Прагу як переговорний майданчик. Ескалацію на сході України напередодні обговорили в НАТО. Усі 30 країн-учасниць Альянсу стурбовані найбільшим за останні 7 років нарощуванням Москвою військ біля українського кордону. Зауважили і стриманість Києва у відповідях на провокації агресора. Союзники вимагають від Росії кроків для зниження напруги. Союзники повністю підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. Ми закликаємо Росію негайно припинити ескалацію, припинити агресивні провокації і дотримувати міжнародних зобов'язань.
Ми і далі дуже уважно моніторимо активність на україно-російському кордоні. Так само тривають і консультації з нашими партнерами. Ми закликаємо Москву бути більш прозорою у своїх діях. Сполучені Штати сьогодні оголосять про нові санкції проти Росії. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела в адміністрації президента. Обмеження запроваджують через кібератаки на державні установи і втручання в американські вибори. У списку кілька російських посадовців та компаній. До того ж, Вашингтон збирається вислати із країни десяток російських дипломатів. А видання The New York Times припускає, що санкції можуть торкнутися суверенного боргу Росії. Такі обмеження впливають на здатність країни залучати доларові облігації, оскільки кредитори побоюються бути відрізаними від американських фінансових ринків. Сполучені Штати використовували аналогічні методи, зокрема проти Ірану. На акцію протесту вийшли сьогодні працівники Харківського авіазаводу. Люди обурені тим, що їм не платять зарплату. Борги тягнуться ще з 2014 року. Поточні виплати теж затримують. Роботи практично немає. Люди на кілька хвилин перекривали велику транспортну магістраль Харкова, Білгородське шосе. Ніхто з керівництва до людей не вийшов. Голова профспілки повідомив, що на підприємстві сьогодні чекають представників «Укроборонпрому», до якого належить авіазавод. Саме вони розроблять план виводу підприємства з кризи. Люди кажуть, якщо найближчим часом не буде результату, виходитимуть ще. Почему случилось так, что завод стал просто не нужен в современное время? Не нужны стали самолеты? Самолеты хорошие и благодарят. Можно делать все. Если не нужен авиационный, закройте, распустите людей, не мучьте людей. Страдают люди, не доедают, без зарплаты. Согласная работа, ничего не получается. 256 миллионов гривен общая задолженность по заработной плате. На заводе осталось 1600 человек списочно, а и кроме этих 1600 еще уволенных порядка тысячи. Вот здесь стоят люди, которым должны зарплату с декабря 2014 года. Масштабні антитерористичні навчання на Харківщині розпочала напередодні СБУ. Особливу увагу приділять прикордонним районам. Тренування відбуваються з бойовою зброєю, військовою технікою та радіотехнічними засобами. На окремих територіях області можуть вводити обмежувальні заходи, перевіряти документи і транспорт. Триватимуть навчання до кінця травня. У Київській області відбулися масштабні навчання артилерістів. Так, досвідчені бійці сухопутних військ, що пройшли війну на Сході, завершують підготовку до спільних травневих навчань із партнерами з блоку НАТО. Побували на полігоні наші кореспонденти. Це гармати, які мають квіткову назву «Гіацинт», калібр 152 міліметри. В батареї 4 гармати, б'ють прицільно, як снайперська гвинтівка, на відстань до 28 кілометрів. 4 розрахунки майже місяць готуються до спільних навчань з колегами – артилеристами з країн НАТО. Всі наші гармаші мають досвід справжньої гарячої війни на сході України. Багатонаціональні навчання «Dynamic Front 2021» відбудуться з 11 до 18 травня у Німеччині, Польщі та Туреччині. Також долучиться і Данія. Зокрема, під керуванням штабу НАТО українські батареї працюватимуть разом із поляками на полігоні поблизу міста Торунь. Ми будемо приймати участь вперше. Я думаю, що нашим західним партнерам є що понавчатись, враховуючи наш набутий колосальний бойовий досвід. За діями українців пильнує офіцер канадської армії Грегорі Гарбер. Передає свій досвід та переймає бойовий український. Судячи з того, що ми бачили під час підготовки українських артилеристів, у нас все більше і більше спільного. Ми вражені тим, що більшість військовослужбовців була в зоні ООС. Це перший раз, перший прецедент, коли наші збройні сили будуть сумісно виконувати завдання іменно артилерійський підрозділ разом з країнами-партнерами і на території іншої держави. Тобто планується етап на декількох полігонах, загальне керівництво цими навчаннями здійснюють Сполучені Штати Америки, саме на полігоні Торунь буде залучатись артилерійські підрозділи Польщі та України. Із 2 травня 85 бійців мають вирушити на навчання Dynamic Front 2021. Сергій Ружицький, Геннадій Вівденко, Володимир Дєдов. Новини, телеканал Інтер.
Із блогерів у будівельники під Черкасами ведучий та автор відомого ютуб-каналу вирішив забудувати набережну. Для створення нібито дачного кооперативу робітники знищують зелені насадження на 4 гектарах берегової смуги. Там, де ще восени місцеві жителі могли безперешкодно дістатися Дніпра, зараз заливають фундаменти майбутніх маєтків. Майже 4 гектари узбережжя будівельники розчистили від лісу і намагаються поспіхом утилізувати залишки пнів та коріння. На розчищеній ділянці планують звести будинки, і в кожного буде окремий вхід до води. Для цього забудовник навіть прорив від Дніпра 2 200-метрові канали. Аби дізнатися, чи законно це, ми викликали поліцію. Та ще до її приїзду всі робітники зникли з території. Немов по команді. Залишився тільки охоронець. Я третій день тільки роблю, я ж вам кажу. По договору? Який договор? А робоче доділося. Потікало? Бачите, да. Що ж я буду брехатися? Слідом за поліцією приїхала й екологічна інспекція. Щоправда, зайти на територію будівництва інспектори не наважились. За законом провести планову перевірку цього об'єкту екологічна інспекція не може. Для цього потрібно письмове звернення. Ось зараз ми його якраз і складаємо. Після появи органів контролю не забарився і представник забудовника. Запевняє, документи на будівництво в нього всі на руках. Територію його організація орендувала в села Свідівок ще 2008-го на 49 років. Розсматривали проекти, обращались листом. Розсматривали і дозволи, і все давали. Так виділили, як виділили. Представник переконує, під час забудови буде дотримана навіть 100-метрова захисна зона. За планом, вона проходить якраз посередині каналів. Щоправда, один із співвласників майбутніх дач зовсім іншої думки. Це відео на своїй сторінці тиждень тому виклав блогер з Білої церкви під ніком Михайлович. У ньому він сам розповідає про цей проєкт. С каждого дома будет выход в Днепр на яхте, на лодочке. Посмотрите, кто будет здесь строить. То есть мы построим домики, кто здесь будет жить. Сразу вон там 15 метров глубина. Відповідність договорів і дозволів на забудову берега тепер будуть з'ясовувати правоохоронці. Та вже зараз екоінспекція виявила порушення під час розчистки від дерев. Ордера на вирубування фірма не отримала ні від екологів, ні від сільської ради Свидівка. Та на черзі і вердикт обласного архітектурного бюро щодо проєкту майбутньої забудови узбережжя Дніпра. Як виявилось, він ще не затверджений. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Учні, які найкраще складуть ЗНО, отримають по 10 тисяч гривень стипендії президента. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, цьогоріч на стипендію можуть сподіватися 270 школярів. Гроші виплачуватимуть щомісяця протягом року. Крім того, фінансову винагороду отримають переможці всеукраїнських та міжнародних учнівських олімпіад по 20 та 100 тисяч гривень відповідно. Знову зима. На Прикарпатті лавина небезпека, а Львівщину засипає снігом. У гірських районах температура подекуди опустилася нижче нуля. Чи довго весна буде на паузі, поцікавилася Христина Гашенко. Привіт. От виїжджаю зі Східниці. 14 квітня. А це вже Старосамбірський район Городина. Квіти і дерева вкриті весняним снігом. Такого, кажуть місцеві, не очікували. Ще вчора садили картоплю. 15 сотих. Сусіди ще більше садили. Тут сусід 30 сотих посадив, там 20 хто як, дехто гектар. Звичайно, що переживаємо, але не знаю, а що... Ти нічого не зміниш. Тепер головне, щоб не було морозу, кажуть люди, бо втратять урожай. Тут було 2 рядки посіяну бурака червоного, 2 рядки моркви. А ще салат і редиска. Пенсіонерка Катерина Яцик показує грядку. Її жінка засадила кілька днів тому. Насіння від примхливої погоди уберегла під агроволокном. Та й потім теж вже накриваю, поки навіть посходить, вже посходить. І чуть приморозок бере, то накриваємо, щоб зберегти трошки це його. Весна зовсім інша. Пізня і, бачите, довго сніги. Та чи не найбільше від весняних снігів потерпають бджоли? Менше буде бджіл, значить, в такому випадку вони не зможуть, якщо період цвітіння всіх рослин в один час станеться, то менше вони її запилять і менше нектару принесуть. Такої холодної весни місцеві жителі не пригадують. За свої 60 років давно не пам'ятаю, як квітень такий був холодний. Хіба що як пацаном жив, якщо він то паску йшли з мошпітити, я був ще маленький, то теж такий во сніг десь був.
квітні був. А от Марія Олійник тепла наразі не чекала, каже, за народними прикметами. Цьогоріч весна має бути затяжною. Діду вже теж то все записували. Ну, а ми вже так гадаємо самі по собі, що то, ага, ще листівок нема, значить, ще буде зимно. Бузьки прилетіли, сніг принесли. І так дивимося, які деякі птахи є, та і то так всі то говорять. Утім, прогнози гідрометцентру з народними не збігаються. Там налаштовані оптимістичніше. По Україні більш теплу погоду очікуємо вже після 24 квітня. Максимальна температура перейде в діапазон 15-20, може і вище. А отже, теплий одяг і парасольки будуть актуальними ще принаймні тиждень. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Підготовка до Олімпійських ігор 2020 у розпалі. Змагання розпочнуться 23 липня у Японії та до початку подій вже рахують дні. Для членів міжнародних делегацій видали ковід-довідники з новими правилами, а в самому Токіо навіть підготували окремі готелі для інфікованих спортсменів. Які ще оновлення впроваджують? Далі в сюжеті. На старт – увага, руш! Зворотний відлік до старту Олімпійських ігор розпочато. Уже через 100 днів у Токіо відбудеться наймасштабніша спортивна подія світу. І унікальна вона хоча б тим, що пройде цього літа під назвою «Олімпійські ігри 2020». Та така подорож у часі стала справжнім викликом для організаторів. Боротьба з невидимим ворогом, коронавірусом, стала серйозним випробуванням для людства. Але я хочу, щоб ми перемогли в цій війні з хворобою і провели Олімпійські ігри на знак нашої майбутньої перемоги над пандемією. Відтепер міжнародним делегаціям доведеться дотримуватися не лише спортивних правил, а й карантинних. При в'їзді в Японію кожен учасник змагань повинен надати негативний тест на COVID-19. Перевірятимуть на інфікування спортсменів мінімум раз на 4 дні. І якщо вірус виявлять, інфікованих відправлять у спеціальні ізольовані готелі. Складність полягає в тому, що ситуація завжди змінюється, навіть за останні кілька місяців. Дуже важко продовжувати підготовку, коли ми не знаємо, як події розвиватимуться в майбутньому. Але уряд Японії разом з Міжнародним олімпійським і паралімпійським комітетами мають одну мету – провести безпечні змагання. І ми рухаємось до цієї мети завдяки командній роботі. Та прагнення провести Олімпійські ігри за будь-яких умов розділяють далеко не всі японці. За даними національного опитування, понад 70% японців виступили проти проведення Олімпіади 2020. Майже 40% з них – за скасування ігор у Токіо, а понад 30% виступили за перенесення. Подекуди люди навіть виходили на протести. Після надзвичайного стану ситуація з зараженням COVID-19 досі не покращилась. І більшість людей проти ігор. Тоді, в такій ситуації, чи слід нам все-таки проводити Олімпіаду? Рішення провести прийняли проти волі японців. У світі вже 7-й тиждень поспіль фіксують збільшення випадків інфікування коронавірусом. Деякі країни переживають 3-ю, а то й 4-ту хвилю пандемії. Та попри такі дані, МОК переконує, що Олімпіада буде безпечною як для учасників, так і для господарів змагань. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Компанія Blue Origin, найбагатішу людину світу, Джефа Безоса успішно випробувала космічну ракету New Shepard. Апарат дістався найвищої точки земної атмосфери, там двигун відокремився і приземлився неподалік місця запуску. А пасажирська капсула спустилася далі за допомогою парашутів. Blue Origin – конкурент компанії SpaceX Ілона Маска і нині змагається за контракт на розробку апарата, який висадить астронавтів НАСА на місяць у рамках програми «Артеміда». Водночас в SpaceX заклопотані і безпілотними мандрівками на супутник Землі. Компанію Ілона Маска обрали для посадки ровера на місяць у 2023 році. Апарат виготовить інша приватна компанія Astrobotics. Доправить його надважкий багаторазовий носій Falcon Heavy. За умови повернення на Землю він може підняти вантаж до 30 тонн. Аналог цієї ракети використовували при запуску першої пілотованої місії Crew Dragon. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на «Інтері».